Комісія парламентської асамблеї Ради Європи підтримала рішення позбавити делегацію Росії права голосу до кінця року. Завтра в ПАРЄ голосуватимуть з цього приводу. Так, комісія затвердила м'який варіант санкцій щодо Москви. Раніше, нагадаю, її взагалі пропонували вигнати з асамблеї через загарбання Криму. Російська делегація у відповідь пригрозила, що покине Страсбург на знак протесту.